Гур інформує, керівництво Росії наказало нищити будь-які докази злочинів своєї армії в Україні. Після широкого міжнародного розголосу геноциду українського народу в місті Буча російські війська почали використовувати в Україні мобільні крематорії. Зокрема, у Маріуполі зафіксовано перебування 13 мобільних крематоріїв для здійснення зачистки вулиць від тіл загиблих цивільних мешканців. Всіх потенційних свідків звірств окупанти намагаються ідентифікувати через фільтраційні табори та знищити воєнною розвідкою Україн неодноразово фіксувалися факти використання мобільних крематоріїв на території Чернігівської області. Роботи мобільного крематорію противника також зафіксовано у місті Нова ідар Луганської області. Також збройні сили Росії використовують мобільні крематорії для знищення тіл російських військовослужбовців з метою приховування реальної кількості своїх солдатів, які загинули під час війни Росії проти України, та відмови у виплатах сім'ях загиблих росіян. Дії російської армії підпадають під визначення геноцид відповідно до конвенції про запобігання злочину геноциду та покаранням за нього, та статті 6 Римського статуту міжнародного кримінального суду.